У студії Василь Скрипка. Вітаю вас. Ще четверо прикарпатців, у яких діагностували COVID-19, померли. Всього за період пандемії у нашій області 31 летальний випадок. Прикарпаття за смертністю очолює статистику по всій Україні. Також впродовж доби у 45 пацієнтів підтвердився діагноз COVID-19. Про це інформує система моніторингу поширення епідемії. Загалом на Франківщині зареєстрували 401 випадок хворих людей на коронавірус. У Івано-Франківську на COVID-19 тестуватимуть безпритульних. Так, будинок нічного перебування отримав 20 тестів від міської ради. Безхатків тестуватимуть два лікарі закладу. Таке рішення ухвалили на виконкомі, повідомив міський голова Руслан Марцінків. Ми передали тести на антитіла. Ви знаєте, що в місті Франківську на вулиці Млинарській є будинок нічного перебування, де люди без постійного місця проживання мають можливість поїсти, мають можливість переночувати. Тому ми також тестуємо будинку нічного перебування людей, які не мають постійного місця проживання. У період із квітня до травня кожного року на міському озері помирає риба. Це сезонне явище. Так заступник директора Центру розвитку міста та рекреації прокоментував світлини із мертвою рибою біля берегів центрального міського озера у Івано-Франківську. Користувачі розміщували їх у мережі в Фейсбуці. Продовжить про це Оксана Василик. На світлинах зображена велика риба. Заступник директора з технічних питань комунального підприємства «Центр розвитку міста та рекреації» Тарас Слободян розповідає, що за квітень-травень на поверхню водойми може сплести від 40 до 60 рибин. Каже, востаннє міське озеро зарибнювали у 2017 році з метою його очистки. Для цього вибрали білого амура і товстолоба. Загалом в озеро запустили 1 тонну риби. Даний факт є таким сезонним явищем. Кожного року ми спостерігаємо за гибель декількох, деколи буває і десятків особин великих, товстолоба. Бо риба так само, як і будь-який живий організм, має вік і живе до якоїсь певної межі. Коли вони вже стають дорослими, так скажемо, навіть не дорослими, а старими, то це природній відбір, риба помирає. Цього року знайшли прибитого до берега мертвого товстолоба. Тоді і викликали екологічну інспекцію. Минулого року навіть відправляли на експертизу одну з особин, яку вона ще була така, як неправильно казати, але напевно напівмертва. Вона ще мала ознаки життя, але ми її виловили, бо вона була біля човнової станції і не починала розкладатися. Ми її відвезли на експертизу, ніяких хвороб в риби не було виявлено. Руслан Чорненький, завідувач сектору тваринного світу та біоресурсів Державної екологічної інспекції Карпатського округу, телефоном розповів, що 2 тижні тому інспектори взяли проби води в озері в 5 різних місцях. Тоді, як ми виїжджали приблизно 2 тижні тому, ми взяли аналізи, наша екологічна інспекція взяла аналізи. Значить, вода, там не було ніякої ні катастрофи, ні будь-чого такого, ні негативного впливу, ні забруднення, ні нічого не було, щоб помішало рибі десь, не дай Боже, там здохнути. Але була одна риба, то стола, значить, вагою 12 кілограм. Масового там загибелі риби не було. Ні замору, ні загибелі риби не було. Оксана Василик, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. «Здай кров, отримай паску» – таку акцію розпочали в Прикарпатському обласному центрі служби крові. За словами медичної директорки Ірини Федик, через карантин поменшало донорів, а так сподіваються збільшити кількість охочих здати кров. Далі про це Тетяна Куліковська. До Великодніх свят усім донорам в обласному центрі служби крові вирішили дарувати паски. Даруємо вам знак подяки не тільки від нашого закладу, але й від усіх потребуючих сьогодні компонентів крові. Щиро дякую. Андрій Дзунза вдруге здавав кров. Каже, що карантин – це не причина відмовлятися від донорства. Я здаю кров, так можу сказати, для свого сина, бо вона йому в майбутньому не знадобилася, але може комусь понадобиться ця кров. Так що я буду сподіватися, що вона піде в гарне русло. Ігор Жугай також не вперше є донором. Чоловік розповідає, що раніше для його дитини здавали тромбоцити, а зараз і він вирішив комусь допомогти.
це десь, напевно, третій раз, що тільки оці тромбоцити здаю. А ще попри то кров здавав. Здаю дитині сусідньої палати. Я думаю, мені йдуть здавати, ну а чому я не піду? Треба якось підтримувати один одного. Прикарпатський обласний центр служби крові працює у звичному режимі. Тут створили всі умови для безпечного донорства. На вході облаштували пост, де потенційні донори проходять анкетування про своє самопочуття та отримують засоби індивідуального захисту. Масочний режим, рукавиці, дезінфікуючі розчини. Ми забезпечені повністю. Після кожного донора йде швидка дезінфекція, у нас є постійно провітрювання. Після кожного донора, от можемо донор підтвердити, перед нею ми навіть вона не заходила, поки ми після був донор, ми провітрили, обробили швидка дезінфекція і приймаємо наслідуючого донора. Медична директорка Прикарпатського обласного центру служби крові Ірина Федик провела для нас коротку екскурсію. Печиво. Одноразове все упаковане герметично. Є також для, хто не хоче гарячого чаю, ліпули з водичкою. Так, і потім після того тут додатково ще донор. Зараз в зв'язку з карантинними умовами ми надаємо додаткову пару бахіл, щоб захистити донора, і одноразовий халат для захисту і одягу донора, і безпеки. Ось, будь ласка, запрошую вас. Це наша донаційна кімната, оновлена, бачите, чекаємо донорів. За словами Ірини Федик, під час карантину кількість донорів зменшилась утричі. Ми гостро відчуваємо потребу у донорах, оскільки до карантину звичний наш режим – це було понад 30 донорів, 35-40 донорів було щоденно. На сьогоднішній день це 6-10, і це виключно тільки ті родичі пацієнтів, які знаходяться зараз на лікуванні. На сьогоднішній момент є потреба у третій плюсовій групі крові, у другій мінусовій. Кожен донор отримує бонус – безкоштовне обстеження на ВІЛСНІД, гепатит В, С і сифіліс. А також невеличкий бонус – це довідка, додатковий день відпочинку. Звернутись про пошук донора або здати кров можна і зареєструвавшись на сайті donor.ua. У нас в 13 містах України працює акція «Таксі для донора». Івано-Франківськ в дуже близькому часі буде підключений також до цієї акції. Полягає вона в тому, що донори, які зареєстровані на нашому сайті і планують свої кроводачі через наш сайт, вони мають можливість скористуватися послугою «Таксі для донора», тобто безкоштовно приїхати на станцію переливання крові і повернутися звідти назад. Тетяна Куліковська, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Паски для медиків. Таку послугу до Великодніх свят пропонує Івано-Франківська харчосмакова фабрика. Зранку на виробництві вже почали випікати великодню випічку для лікарів. Увечері її мають передати безпосередньо медпрацівникам. Медики, які працюють особливо в відділеннях екстреної допомоги, точно не мають можливості нормально, спокійно підготуватися до свят. Я за освітою лікар і маю досвід роботи в реанімації, тому я знаю, як це, коли перед святами, особливо в такий період, це дуже складно знайти час для того, щоб підготуватися, навіть просто піти в магазин і купити те, що потрібно. Зі свого боку, ми можемо і просприяти нашою продукцією, ну, що ми і робимо. І тому, власне, виявили таку ініціативу. Я впевнена, що я не одна така. У студії для вас працював Василь Скрипка. Більше новин дивіться вже о 17-й. А вже за мить на телеканалі трансляція національного марафону під назвою «На карантині». Тому залишайтеся на Суспільному.